Нерухомість, вклади в банку, автівки та гектари землі. Що приховують високопосадовці від громадськості, дізнавались експерти з антикорупційної політики. Перевірили декларації за 2015 рік 323 чиновників. Це і прокурори, судді, очільники міст, областей, голови та заступники адміністрацій, а також представники Фіскальної служби України. Втім, не всі охоче подають свої декларації, кажуть експерти. Наші, на жаль, я не говорю, що всі, левова частка прокурорів, суддів, фіскальщиків, поліціянтів, вони живуть не на зароблені. Тобто, коли ми бачимо офіційний дохід в нього один, а він члени сім'ї або родина їздить на дорогих автомобілях, воно ніяк не співставляється, житлові будинки, квартири, вклади в банках з'являються. Також одна із таких особливостей є, коли придумали собі проводити через подарунки, виграші або через спадщину. Перевіряли декларації чиновників з усіх міст країни. Рівне відзначилося. У головному управлінні національної поліції у Рівненській області відмовили у наданні копій декларацій, мовляв, інформація з обмеженим доступом. Національна поліція, головне управління Рівненської області, воно серед всіх головних управлінь в Україні, в такий спосіб нам відповіло, що не можемо надати, бо є декларації з обмеженим доступом. А дехто, змінивши посаду, подав декларації, написані двома людьми. Почерки різні, кажуть експерти. А хтось роздрукував документ, попри те, що це є порушенням встановленого порядку заповнення декларацій. Порушення нібито незначні, але це говорить про підходи, про серйозність декларування. Одні мають 5 машин, квартири, будинки, а інші – безхатченки. І це при посаді судді. Принаймні, у декларації у них нема житла. А насправді, такі випадки не лише у Рівному, а й в інших містах. Тож громадські активісти пропонують тимчасове житло для працівників Феміди. Ну, люди ж без хатченки, без житла, ми ж не можемо їх залишити під відкритим небом, тому будемо ініціювати створення хостелів саме для тих, хто в деклараціях збрехав, будемо говорити, і вказав, що в них ні в членів сім'ї немає жодного квадратного метру, ні житлового будинку, ні квартири, ні дачі. Громадська організація Дніпропетровської області, яка ініціювала цей моніторинг, наголошує, охопити всіх державних службовців не зуміли. Однак порушень виявлено чимало. Та чи мають совість інші чиновники, питання залишається відкритим. Інеса Пославська, Антон Киричук, новини Рівного.